Привіт, наші телеглядачі! Здравствуйте! Ми раді вас вітати у нашій теплій студії. І разом з Даринкою ми сьогодні будемо довідуватися дуже багато цікавих речей, фактів та, звичайно, про тваринок. Ти готова? Я готова завжди. Це дуже добре. А тож, Даринка, розкажи, будь ласка, а знаємо таке, що люди зазвичай, щоб освіжити своє дихання, використовують дуже багато таких методів. Наприклад, там льодяники, жуйки. Як ти ставишся до жуйок? Жвачки. Я обожаю жвачки, на самом деле. Больше всего люблю мятные. Ну, как бы, они освежают намного больше дыхания. Вот. Ну, хотя вот моя семья пользуется, наверное, жвачками такими фруктовыми, такими со вкусом, знаете, так, чтобы, не знаю, даже такое послевкусие оставалось. А вы пользуетесь мятными жвачками? Ну, честно говоря, я зазвичай надаю перевагу льодяникам, мятным також. А жуйки я дуже багато у школі також жувала. Так, була справа. Я знаю, що вони дуже шкідливі для шлунку. Якщо особливо їх жувати на голодний шлунок, може бути ай-яй-яй. Як ти думаєш, можна взагалі дуже часто використовувати жуйки, жувати? Ну, я думаю, ні, тому що для желудка це, да, дійсно плохо, особливо, коли на голодний желудок. А я знаю це чувство, у мене це було кошмар. Але не будемо плохому. Добре, давайте побалакаємо про хороше. А чи чула щось ти таку штуку, жуйка для рук? Що? Ні. Як ти уявляєш собі жуйку для рук? Не знаю, она, наверное, должна быть точно не липкой. Не знаю, может, как-то успокаивать ее должна, что ли? Ну, дивись, мы жуємо жуйку, звичайно, жуйку мы жуємо зубами, так? Тримаємо у роті та жуємо, а жуйку для рук, можливо, ми жуємо якось руками. Тож, давай, мені також буде цікаво подивитися наші досліди і дізнатися, що це воно за жуйка для рук. Переходимо до нашої рубрики дослідів. Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає мій асистент Віталій Олегович. Віталій Олеговичу, скажіть, ми можемо починати? Так. Скажіть, ви колись мріяли навчитися робити справжніх лизунів? Так. Зараз я вас навчу це робити. Лизун або, іншими словами, жуйка для рук. Ось в цих стаканчиках, давайте покажемо, знаходиться такий кисіль. Він зелений, але його можна пофарбувати у будь-який колір звичайним харчовою фарбою. І найголовніше, потрібно полівінилові спирт. Він розчиняється у воді і виходить от така от речовина. Але це ще не справжній лизун. Для того, щоб він перетворився на справжнього лизуна, нам потрібна буде вода. Тепер додамо туди трошки тетраборату натрію або бура. Вона продається у аптеках, її дістати не так важко. Розмішуємо. Ну і тепер найголовніше. Я додаю ось цей активатор до вашої скляночки, і ви починаєте активно розмішувати те, що в ній знаходиться, доки лизун не затвердіє. Добре? Добре. Тримайте скляночку. Беріть. І один, два, три. Починайте. І собі також. Один, два і три. Якщо лизун не затвердів, то тоді треба трошки ще більше додати туди активатору. Насправді лизуна можна приготувати і не із таких складних речовин, а просто взяти клей ПВА і також тетраборат натрію або буру, знайти її в аптеці, і також їх змішавши, можна отримати лизуна. У такий клейовий лизун також можна додавати різні барвники. І навіть люмінофори – це такі речовини, які світяться у темряві. І лизун може світитися у темряві. Ну що, у вас виходить? Так. Давайте ще трошки додамо. Розмішимо. Ну і тепер, коли вже лизун застиг і став таким більш-менш твердим, можна діставати його
і зі скляночки руками. Бачите, як він налип на ложку. Ось так його дістаємо. Ну і починаємо його розминати. Ось така слизька така речовина. Її треба добре-добре розім'яти руками. Якщо ви бачили кіно таке «Мисливці за привидами», бачили? Там є такий герой-лизун. Ось ця речовина дуже на нього схожа, і мені здається, на його честь названа. Лизун має прийняти консистенцію таку, щоб в ньому не залишалося кульки повітря. І він може бути досить рідкий, а може бути твердий настільки, що можна скатати із нього м'ячик, і він буде пригати на землі. Але це не треба робити вдома, тому що він залишає ось такі зелені сліди. Ну що, виходить? Так. Давайте наших лизунів разом склеїмо і покажемо, що вийшло. Покладіть його на стіл. Через деякий час, бачите, він починає прямо ось так от розпливатися. Його можна трошки підсушити, і тоді він буде ось так от тягнутися навіть за рукою. А якщо він буде надто сухий, то треба трошки просто змочити його водою. І він знову буде придатний до вживання. Ну що, тримайте, цей лизун ваш. Дякую. Не залишайте, у вас є домашні тварини якісь? Так. Не залишайте їх в одній кімнаті, покладіть його у клітку. Ну а ми з вами прощаємося. До побачення! До побачення! До побачення! Ну, щось воно не дуже схоже на жуйку, так? Як ти вважаєш? Воно більше схоже на... Я б сказала, на що? На соплі. Ну, дійсно таки так. Можна цю речовину назвати і гумкою, і жуйкою, і лизуном, і соплями. Ну, так, вид у неї не дуже таки жуйчатий. Я б, напевно, не рекомендувала його взагалі жувати і куштувати. А для рук може бути приємно? Для рук, ну, я вважаю, що взагалі такі речі, навіть руки будуть в нього зеленими. Як ти думаєш? Не знаю, хоча, може, краска станеться, типу, такою на люті. Або фарба залишиться, так, або якщо, я не знаю, якщо воно потрапить взагалі на одяг, то, напевно, одяг теж буде таким... Дуже приємному віді. Так, як начебто, ну, то не будемо пропагани також повертатися до цієї теми з лизунами. Ну, експерименти, вони завжди були цікаві, тож можна проекспериментувати, одягши якісь певні рукавички, халат, маску. Я хімік. Щоб, так, типу, одяг хіміка, щоб вже не вимазатися цим лизуном. Ми вже будемо говорити так. Ну так. І добре, якщо ти вже згадала про соплі, скажи. Буває, звичайно, воно таке нагадує соплі. Як ти думаєш, взагалі, чому у людей бувають соплі? Ну, це такий вопрос сложний, знаєш ли. Ні, ну взагалі-то коли вони хворіють, напевно, якась певна... Болезнь, може бути, яка. Ну, може, для того, нежить. Щоб... Да, а може бути для того, що, ну, от, як його... Як це сказати правильно зараз? Застуда, зазвичай, так. В принципі, коли... да. Або алергія якась. Ну, так, коли нежить або що. І взагалі люди дуже багато справляються з цією проблемою, як? Лікарства. Так, ти вгадала. Саме ліками, якимись каплями для носа, тож лікувати нежить дуже... Це така реклама, Нокспрей. Ну, ми будемо без реклами, тож у нас ліки, самі кращі ліки – це сміх. Що ми, власне, тут і лікуємося, і лікуємо наших глядачів нашими смішними і дослідами, і фактами, і розмовами, і нашої приємної теплої атмосфери. Тож, Саша, добре. Саша? Ой, говорю, Саша, Даша, Дарина. Так, говорю, взагалі, ніс. Що ти знаєш про ніс такий? От у нас є такий орган важливий, що він загалом? Для чого він? Нос для того, щоб дихати. По-моєму, це знають всі. Окрім? Окрім дихання. Ну, нос, в носу є волоси.
Дуже багато фактів про ніс, котрі ми не знаємо. Знаємо, кстати, що у носа у Майкла Джексона, у нього була операція, і після операції у нього нет носа. От інтересно, як він дише. Знаєте, от це інтересно. Дуже, це вам буде домашнє завдання дізнатися, чому, як дихає Майкл Джексон без носа. Ну, а зараз ми пропонуємо вам переглянути цікаві факти про ніс нашої наступної рубрики. За допомогою цього органу чуття ми дихаємо та сприймаємо запахи. Як ви вже здогадались, це наш носик. А що ми про нього ще знаємо? Виявляється, ніс людини росте все життя. Обсяг повітря, що ми вдихаємо за день носом, досягає обсягу 500 повітряних пульок. В середньому людина здатна розрізнити більше 10 тисяч запахів, причому у жінок нюх кращий. Людина добре розрізняє небезпечні запахи, так як вони можуть завдати шкоди здоров'ю. Однак деякі смертельні запахи ми не відчуємо, наприклад, запах чадного газу і природного газу для плити. Тому в нього додають спеціальну речовину, яка надає газу сильний неприємний запах, аби наш ніс міг це відчути. Найчастіше до пластичних хірургів звертаються для зміни форми носа. Ця операція називається ринопластикою. Носи у кожного різні. Учені розрізняють їх понад 14 форм. А от зона навколо носа активно виділяє феромони, що приваблюють протилежну стать. За однією з версій, саме тому ми цілуємося, щоб краще відчути феромони. Ну, ось такі цікаві факти про ніс. Тож ми знаємо з тобою, Даша, що ніс не тільки має волосся там, або ми через нього дихаємо, а він має дуже такий багато таких властивостей. Да. Збагачувати наш організм киснем. А чи знаєш ти, що алергія у багатьох людей це також дуже така провокується от нежиттю і взагалі ніс від цього чухається там, я не знаю. Алергії бувають від живота. Кстати. Дуже багато алергії буває від тварин. Я з тобою також погоджуюся. А тож так, і дуже багато людей не тримають тварин через те, що у них алергія. А чи чула ти про такого кота, до речі, про таку тварину, як очеретяний кіт? Що? Ні. Хоча в мене вдома є свій кот. Не очеретяний? Я не знаю. Я знаю, що він як будто обыкновенный кот. Алергії у мене на нього немає. Кстати, у вас є алергія на котів? Ну, у мене алергії на котів немає, але я котів якось не дуже люблю. Я більше по цуцика майстер. Мені дуже цуцики подобаються, тож алергії у мене не до котів, не до взагалі тварин. Не спостерігала поки що. Тож так, хотіла тебе запитати. Ти знаєш, що чертяний кіт взагалі не любить людей? У нього алергія на людей. Я слышала про то, що у людей є алергія, про те, що у котів є алергія. Я такого не слышала. А ви слышали? От я не хотіла їй сказати так, цим, те, що чертяні коти, вони взагалі не полюбляють жити в домашній атмосфері, з людьми. І взагалом вони, їм подобається свобода. Вони такі, я свободі. Вони вільні, незалежні коти. Тож пропоную переглянути про цікаві факти про цих чертяних котів. Думаєш, інтересно. Рубрики. Так, мені заінтригувала. Давайте подивимось. Очеретяний кіт, якого іноді називають ще хаус або болотна рись, є досить поширеним хижаком. Типове місце проживання очеретяного кота – заболочені місцевості з великою кількістю заростей очерету, рогозу та чагарників. А ось відкритих місць він побоюється. На дерева залазить вкрай рідко і неохоче. Полює хижак в основному в нічний час. Його головною здобиччю є водоплавні і птахи, що живуть в заростах, а також дрібні савці, начебто ховрахів, зайців і навіть поросят кабанів. Є версія, що єгиптяни розводили очеретяних котів з метою використання їх для полювання на водоплавну дичину. Ну, ось такі цікаві факти про очеретяних котів. Тепер я поняла. Мой кот точно не очеретяний. Ну, звичайно, якби твій кіт був очеретяним, він би, напевно, втік би від тебе. Мені б взагалі вдома не було, він би все там погриз. Або таки дирками. Або був якимось так скаженим котом, який би все тебе там, все шкодив, тільки й шкодив. Тож, ми дуже багато сьогодні дізналися, як про ніс, так про очеретяного кота, так і про лизуна, так би мовити, нашу
ручну жуйку. А дуже насичена калорійна програма. А тож зараз ми з вами прощаємося. А бажаємо вам дуже приємних спогадів, вражень та колоритних днів, а також подивитися наш мультфільм. До зустрічі! До свидання! Па-па!